В ефірі радіо «Еммануїл» розпочинається програма «Світлі гості» на Світлому радіо. Це час, коли наші гості ділитимуться з вами своєю життєвою історією, досвідом та переживаннями, свідчитимуть про великі справи і чудеса Божі. Мир усім, вітаємо слухачів Світлого Радіо, наші гості, гурт Granula Grace. Вітаємо на Світлому Радіо, хлопці. Привіт. Да, привіт всім, дорогі радіослухачі. З нами Петро Сокор, це клавішні і вокал, Олексій Сокор, бас, гітара, бек-вокал і Василь Бондаренко, ударні. І ми щойно слухали традиційний, такий відомий багатьом псалом «Бог мой, храні мене». Це не єдиний такий християнський гімн, який хлопці, ну говорячи сучасною мовою, апгрейдили або почули по-новому і по-новому передали. Де співають такі пісні, і якщо старші, літні люди колись вас чули, що ви чули від них на такі нові варіанти прочитання старих, невмирущих гімнів християнських? Ну, это вообще интересно, потому что я впервые столкнулся с этими гимнами, когда пришел к Богу, когда я принял
действительно Христа в свое сердце. Назад? Ну, это уже около больше 15 лет, да, назад. А, вот, и эти гимны, они очень сильно тогда повлияли на мое христианство, вообще на мою жизнь, тем, что я размышлял над словами этих песен, этих гимнов. Вот, и то есть мы что-то такого особенного не сделали с ними. Это на самом деле просто то, что ложится как бы на слух, музыкальный слух. Мелодія залишилася незмінною, слова також. Оставили аранжування трохи таке сучасне. Изначально родился этот гимн, мы действительно только поменяли, наверное, добавили ударных, добавили бас-гитару. А взагалі цікаво, як час і віяння вносять свої корективи. От це ж теж перекладений гімн. Тобто він англійською мовою був написаний, так, він перекладений. Колись, можливо, не так багато часу пройде, і пісні «Осана і не гаєст» теж будуть вважатись отакими традиційними старовинними гімнами. Я думаю, що вони вже в якому-то смислі традиційні. В певних колах, так? Да, вже, да. Інтересно послухати, які вони будуть потім. Ну, да, да. Вже з апгрейдом. За деякий час. У мене запитання про назву гурту. Назва англійською мовою, ну, принаймні, латиницею пишеться, як правило, скрізь, де я бачу, Granula Grace. Як і кому прийшла ця назва і чому зачепилась? Дійсно, ви підмітили вірно, латиницею. Взагалі була ідея зробити назву латинською, от, так як нам здалося це, ну, таке враження, ця мова стабільності якоїсь певної і, ну, поза часом. От. І ми шукали слова, які б звучали на різних мовах, би, і в принципі означали те ж саме. От. І якось хлопцям одночасно прийшло в різних місцях в голову ім'я Грейс, яке також просто їм ім'я це подобається. От у Петі, наприклад, троє дочок. От він теж навіть думав так називати. От, ім'я Грейс, і мені прийшла в голову, ми хотіли якось не просто Грейс назвати, а якусь якість її додати цьому імені, от, і цьому значенню благодать. От, і прийшла мені в голову ця ідея з словом гранула, частина чогось великого, от, як символ того, що ми хотіли б приєднатися до чого, ну, до чогось великого, от, але ми думаємо про себе, що ми все-таки маленька частинка цього. Ага, так. Дуже маленька. Да. Людина, яка була названа Шаулем на честь великого царя, сама себе назвала Полосом або Паулосом, тобто маленьким. Ага. Так і ви починаєте скромно. Да. Ну розкажіть, а з чого все почалося? Як ви зустрілися і коли вирішили, а давайте сколотим групу і будемо? Лабать. Ну, это... Я думаю, что... Да, я так підозрюю, оскільки ви сокори обидва. Да, це мій брат, так. До речі, ми з Молдавії. Я буду російською, тому що... Інтрига. Ви знаєте, українська мова... Аби не молдавською тільки, от російською можете, зрозуміємо вас. Я буду молдавською. Добре. Мені так зручно. Перекладач мені. Да, мы приехали с Молдавии сюда. Кстати, очень похожие события были. Война была в Приднестровье, то, что сейчас на Украине. Вот, и в 14 лет мне было, когда я поступил в музыкальное училище в городе Херсон. Вот, и получил уже здесь гражданство украинское. А потом приехал и мой брат уже, когда я был в Киеве. Я уже здесь учился в консерватории, он приехал тоже в Институт культуры. Вот. Но мы были в одной церкви вместе. И есть. И сейчас, да, мы вместе в одной церкви. Протестантская церковь Иванских христиан «Алмаз». Мы там служим в служении прославления. Тоже играем, поем песни для славы Божией. Вот. И у нас появилась такая идея делать музыку вместе не только в рамках служения. Ну и выходить за рамки служения иногда, когда Бог дает нам вот такую возможность. Вот, поэтому эта идея, она возникла, в принципе, как бы сама, как естественно, естественным путем. Поэтому мы как-то, наверное, Бог дал нам одинаковое желание, и мы согласились друг с другом. И вот это уже сколько лет мы? Ну, около 10 лет мы точно в служении, а именно как команду музыкальную... Вот это года 3, наверное. 2-3 года. Да. Ну от, а що, яка грань між
просто в служенні і команда, і музикальна. Я розумію, що якщо група, це якась нова відповідальність, більше репетицій, якісь плани, якісь концерти, концерти поза моєю християнською спільнотою. Як все це, ну, вирішити в своєму розумі все? Я тепер не просто в групі прославлення, а у нас тепер колектив музичний, це одне. А ну, почати якось з ним бути, що таке музичний колектив більше, ніж гурт співу в неділю в церковному зібранні? Ну, если я начал как бы отвечать, я продолжу, братья мне, если что добавят или исправят. Я впевнен. Да. Как минимум потом после эфира. Ну, я хотел бы ответить на этот вопрос так. Действительно, нельзя быть посередине между Богом и своей какой-то там философией или миром. Потому что я думаю, что мы должны действительно быть искренними в том, как мы следуем за Богом. Вот, мы служим в служении прославления, то есть это общее пение. Это песни, которые поет вся церковь, которые созидают нашу веру, влияют на, ну, на наши отношения с Богом, это поклонение наше. Вот, но есть ряд других песен, которые больше повествовательные. Мы бы хотели какие-то ценности поднимать на знамя. Например, то, что сейчас очень сильно происходит, ну, в чем грех, как бы я считаю, это большое, это аборты в нашей стране, это социальные какие-то вопросы несправедливости, это та же война. И мы бы хотели ну, как в песнях выражать свое мнение как христиан уже. Да. Як народжуються пісні, Петро? Ти пишеш пісні, чи всі потрошку? Чи ви разом збираєтесь і кожен по куплету пише? У нас два брата. Это я и Александр, которого, к сожалению, сегодня с нами нет. Вот, мы вместе пишем песни. Приносим отдельно текст, отдельно музыку. И уже на репетиции как-то происходит такой процесс, когда каждый добавляет что-то свое. Барабанщик, басист. И происходит вот этот шедевр. Ага. Такая алхимия. Да, да. Кожен, да, свій елемент, да, привносить. Я б хотів, щоб люди ще не поняли, що це шедевр. Ага. Головне, щоб ви це розуміли, тому що якщо тобі не соромно за те, що ти несеш, все, воно в свій час доріжку собі проб'є. Будьте певні. Да, да. Хотілося б почути ще одну пісню, і от у мене тут в черзі в плей лист, коли я дивлюсь на небо. Це теж гімн, так? Ні, це авторська пісня. Авторська пісня. Да. Про неї буквально кілька слів, і будемо слухати її. Ну, ця пісня, ну, якщо дуже коротко, то народилася вона у Саші, нашого гітариста, коли десь рік тому, коли у нас були життя, як говориться, непроста була, от, і якось його в один момент це осознання прийшло к ньому о том, що життя как-то особенно тяжело ему. Вот. Но он вспомнил о том, что все-таки на небесах его сокровища и родина, вот, и там спрятаны сокровища. Вот. Он как бы думал об этом, это его утешало, и так вот родилась эта песня достаточно быстро. Вот, и зараз мы ее будем слухать разом. Мені так
І вони його перемогли кров'ю агенця та словом свого засвідчення. І не полюбили життя свого навіть до смерті. Світлі гості на Світлому радіо. У цей момент відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. Дуже мені сподобалась пісня, така музика спокійна, вона наче веде тебе кудись. З нами гурт Granula Grace, і я подумав про те, що кожна така пісня, така справжня, відверта, вона як часточка того небесного скарбу, яку нам звідти присилають таким собі завдатком. Такий собі Granula Grace, маленька часточка Божої благодаті, яка приходить сюди і якийсь час замешкує з нами у вигляді чи то пісні, чи то вірша, чи то якогось об'явлення для тебе або для інших. З нами Василь Бондаренко, це ударні, Петро Сокор, клавішний вокал, Олексій Сокор, його рідний брат, бас і бек-вокал, гурт Granula Grace. Хотів повернутися до теми, яку Петро зачепив. Отже, можна сказати, що ви з братом стали біженцями свого часу, так? Так? Чи ви себе не вважаєте? Да. Ну, бо... я вважаю, точно. Ви з Придністров'я чи все-таки з Молдови? Як? Ні, ми з юга Молдавії, це город Кагул, прямо границя з Румунією. Далеко від Придністров'я, якщо... смотреть по масштабу Молдови, да. Але війна така штука, що... Да, да. Ну, у нас, наприклад, дядя наш, он воював там один, і, как бы, і у нас в городі теж, коли там були ці всі события, активно там, постійно добровольчі, такі, як роти там... Тобто вона відчувається, да, навіть собирались. На віддаленні від лінії фронту, да, війна відчувається в країні. Да. Так, ми це теж відчуваємо. Тут була фраза про скарби і, ну, взагалі такий настрій. Я б хотів, щоб ви розказали трохи, як кожен з вас прийшов до пошуку цього скарба, до розуміння того, що скарби не тут, а десь за гранню, ну, того звичного, що ми відчуваємо п'ятьма органами відчуттів. Я не знаю, хто почне, давайте якось розбирайтеся, ваш гурт. Я можу сказати, мабуть, у мене найменш ефектна історія. От, але я б в ній хотів би подякувати всім людям, які роблять дитячі табори, от, і займаються з підлітками, з дітьми взагалі.
До нас приїхав пастор церкви «Будинок архітектора» Василь Іванович Давидюк, от, і там організувалась домашня церква. От, і так «Будинок архітектора», «Дім небесного архітектора», так називається церква, організувала один із таких таборів дитячих, куди мене запросили. От, моя мама почала ходити в церкву цю домашню. От, і де, в принципі, в мене посіяли, от я би так сказав. І десь на протязі року я думав про ці істини, от десь мені було там років 13-14. От, і в ході цих роздумувань я, в принципі, чесно собі відповів, що я не можу ігнорувати це. От, і тому вирішив, якби, якщо це правда, от я не можу сказати, що це обман якийсь, істини Євангелія. Я якби ну, покаявся просто фактично. От, я здався отак от. І ну, потім прийняв хрещення, вирішив засвідчити, так якщо я вірю в це, то значить мені треба якось засвідчити це перед людьми, перед Богом. Ну, от, і таким чином я прийшов до Бога. Це було таке бліц-свідчення. От, так, про віру Василь Бондаренко, ударні, і ще Петро і Олексій, може, щось скажуть за себе. Я би додав те, що дійсно сокровище – це на небесах, і тільки Бог його може відкрити. Ну, воно ж сокровище, так? Да? Сокрите. Сокрите, так, да, дійсно. Я вірю, що, як написано в Писанні, що ніхто не приходить к Отцу, як тільки через Ісуса Христа. Ніхто навіть не може прийти сам по себе, якщо його Отець не привлече. Так написано. Вот, я думаю, що в своє время точно так же Отець Небесний привлек мене. Это у мене було 18 лет, когда я действительно услышал истину Евангелия, и я поверил в нее, хотя у меня было много борений, мне казалось, что христианство, оно какое-то слабое, те христиане, с которыми я сталкивался, мне не нравились, вот, и меня это отталкивало, но человек, который мне рассказывал, он спросил, вернее, он как бы мне предложил, подумай не о том, какие христиане, а подумай о том, кто такой Бог. Вот. Я в то время задумался, он мне предложил помолиться вместе. Я еще тогда думал, зачем я помолился, это теперь мне надо, наверное, жить как верующий человек. Вот. Но, куда я влип вообще? Да, я влип. Но мне подарили Библию тогда. Я через неделю, где-то читая ее, кстати, читал Откровение, где вообще ничего не понимал. Книга Откровения, кто, дорогие радиослушатели... Но потрясающе и масштабно, читали, да. Да, да, когда-то читали книгу Библии, так вот с Откровения лучше, конечно, не начинать, более понятные надо книги. Но я читал, и Бог каким-то образом коснулся моего сердца, что я, будучи один дома, ставший на колени, я тогда попросил у Бога прощения, и с тех пор действительно Бог изменил мою жизнь. У меня появилось... у меня интересно, что у меня изменились отношения с моим отцом, которого мне нужно было простить, и я впервые сказал ему, что я люблю, в принципе, за всю жизнь. Вот. И он очень себя дискомфортно тогда чувствовал, но видно было, что ему было приятно. Он, ну, это длинная история. В общем, я заметил, как Бог начал менять мои отношения с другими, отношения к греху. То есть я почему-то стал чувствовать вину за то, что я делаю. Вот это то, что произошло. Я думаю, что это Дух Святой производит, когда человек приходит к нему. Ну, вот так вот таким образом я увидел сокровище в Боге, и с каждым годом своей жизни я больше и больше это ощущаю. С каждым годом, вот как впелось в песне, что нам очень мало на самом деле нужно. Когда мы смотрим на Бога, на вечность, мы понимаем, что жизнь пролетает, она как пар является на малое время. Вот, и все очень быстро пролетает. Угу. Поэтому это действительно сокровище узнать Бога в этой жизни. Я так бачу, що ми, да, послухали пісню, і ми навколо цього слова постійно ходимо, так? Да. В самому слові нічого нет про золото і бриллианти. Тобто, от да, коли ми сьогодні чуємо сокровище, ми уявляємо собі дорогоцінність. Щось, що можна зразу конвертувати в задоволення цього, да, світу. А насправді там може... тобто це щось приховане, ти копаєш, довго шукаєш там сокрите, з мапи, да. Да. А коли ти його розкриваєш, там цей сховок, ти бачиш там старі чоботи, якісь валянки, наприклад, якусь скатертину подерту моллю або там мишами погризану, якусь шапку стару. Надо в другому місці копати. І палку. Ні, і потім ти, якщо ти не, ну, типу, не читав казок чарівних,
Ага. Якщо в тебе книги немає, то для тебе це просто хлам. То ти думаєш, що там хто-то вже били, викопав? Це чоботи скороходи, це скатерця Мабранка, шапка невидимка, а паличка виявляється чарівна. Так, все закручено. Да, сюжет я би, якщо б знайшов би такі валенки, я подумав би, що, наверное, хто-то викопав раніше мене. Валенки скороходи. А насправді не все так просто. Це сокровище двойное. Його треба розкопати, а ще й знати, що з ним робити. Олексій, розкажете щось теж? Так, я тепер розкажу про настояще золото, брильянти. 12 основань Небесного Єрусалима, да? Яспіс, сардіси і так далі. Я, коли Вася, барабанщик, почав говорити, что у него самая такая невзрачная или обычная самая история, ничего такая, как... Я когда-то тоже так же самое говорил, но потом я понял, что на самом деле не бывает таких обычных или каких-то простых ситуаций, там, когда Бог спасает человека, это всегда чудо и радость, и ликует небеса, и на земле все верующие, кто знает об этом, они радуются. Вот, ну... Я благодарю Бога за тоже за людей, за многих, которые как-то доносили нам мне о Боге. И вот среди них один. Твой брат? Да, мой брат. Ты сильно прощався? Как ты уважаешь? Не противрался. А, сопротивлялся? Ну, вообще, да, сопротивлялся нормально так. Я вообще, когда узнал, что он покаялся, что мой брат куда-то попал в какую-то церковь, там баптисты, думаю, ну все, потерял брата, думаю. Да, ну потом как бы он приезжал, я ж в Молдове тогда еще жил, а он на Украине уже учился, приезжал там не часто, два раза, три раза, может в год на каникулы, ненадолго. И он пытался мне, а я уже ожидал, что сейчас, наверное, начнется. И он так плавно пытался там что-то начинать, там что-то какой-то разговор о жизни, там издалека заходит. Потом, щадил тебя, да? Да, говорит, а знаешь, вот Бог там или Иисус Христос там вот так и это. Я уже сижу, молчу, слушаю, думаю, елки-палки, ну... Ну, потом слушаю, поддакиваю, да, вроде бы согласен, он меня спрашивает, так, наводящие вопросы там задает, я соглашаюсь, потом он предлагал помолиться один раз, потом через несколько там месяцев, когда опять приезжал, опять та же повторялась история, я всегда как бы говорю, нет, не готов, или мне надо подумать, хотя я особо там не старался и углубиться, и подумать, и вот, ну и... И параллельно, конечно, в моей жизни тоже некоторые происходили такие моменты и ситуации, которые заставляли меня подумать, как бы в один день потом я все-таки покаялся. Да, опять же, с братом мы помолились, и потом он уехал через день, а я пообещал, что буду ходить в церковь. Мне было неудобно ходить в ту церковь, потому что мне казалось, что я тогда был подростком тоже, и у меня такие были... Не формат был. Да, не формат был, да. Я думал, что они думают, наверное, что я там, ну, консервативная такая чуть-чуть церковь была, и я думал, что бандит, и они на меня смотрят. Я когда первый раз пришел туда, и мне так казалось, что все на меня смотрят, так как замечал взгляды на себе, и мне так неудобно было туда ходить. Хотя потом меня приглашали туда другие братья, и радостные были. А меня потом встретили молодежь из другой церкви, как-то, вот там тоже длинная история, там мой друг один начал ходить просто там на какие-то как евангелизация там была, и курсы проводила церковь. Вот, и по всему городу были афиши, приглашали в церковь. И вот его девушка начала туда ходить, и его потянула за собой. А он сам боялся идти и говорит, давай пошли с нами. Меня взял туда, я же уже несколько разговоров серьезных таких имел с братом и с другими людьми там. Опытные. Да, и я уже там сидел, внимательно слушал. А они же хихикали там, а я говорю, что вы мне мешаете слушать? И пересаживался от них. Потом они перестали вообще туда ходить, а я ходил до конца, делал домашнее задание, мне подарили потом Библию. Да. Це вже були такі перші кроки церковного життя. Да. От слухаючи історію Олексія Сокора, басиста з гурту Granula Grace, думаю, що дійсно бувають такі періоди в житті людини, облажили, називається. Да. З одного боку, брат приїздить, у брата відповідальність просто ділитися тим, що він вже збагнув. А Бог створює, тобто ти думати про те, що брат говорить, не хочеш, тому що немає пророка в своїй вітчизні, тим більше в своїй родині. А тут, типу, обставини, які примушують думати про те, що брат розказує. Да. Просто я старший брат, і... Да. Ну, і потім, от, спустя більше, як багато років, я вже аналізував ці всі события, свою життя прошедшу, і я бачив багато чудес, які тоді я як угодно мог називати, або навіть не замічати їх, або там називати совпадением. Но, на самом деле, це Бог
творил эти все чудеса, и меня вытаскивал из разных таких тяжелых... Передряг, да. И вел меня, и я, конечно, путешествовал долго. Ну, так вот Бог привел меня, потому что я на Украину приехал. Опять же, с братом мы вместе начали жить. Вот, и учились там, ну, и в одну церковь начали ходить, и служить Богу. И сейчас вот мы вместе в одной команде, слава Богу. В книзі «Буття» написано, що Адам ховався по кущах там від голосу, а Бог ходив, ну начебто його шукав. Насправді він знав, де він сидить, і каже, що де ти, Адам? І от таке враження, що це взагалі історія про кожного з нас. Да. Людина тікає просто з різною інтенсивністю, у кожного свої ухищрення, куди заховатись, там, чим прикритись. Але врешті-решт, да, той, хто нас переслідує. Хтось сказав, пожартував, що у Бога є такі гончі пси, які знаходять грішника, там, куди б він не зарився. Це любов і благодать, або там благодать і милість, є різні варіанти їхніх імен. З нами гурт Granula Grace, і мені дуже подобається ваша пісня «Сильний лєв». Це одна з пісень, які мені сподобалась. Давайте її послухаємо зараз. Ну, образ ясний, да? Лєв із Каліна Іудіна, то він і ягня, і лев, як в одній пісні теж співається. Святой любви пеплом станут грехи мои, пеплом станут грехи мои, пеплом станут грехи мои. Силы неба стал не робел. Зашел на трон. В ефірі радіо «Еммануїл» розпочинається програма «Світлі гості» на Світлому радіо. Це час, коли наші гості ділитимуться з вами своєю життєвою історією, досвідом та переживаннями, свідчитимуть про великі справи і чудеса Божі.
відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. Гості в студії гурт Granula Grace. Я десь бачив, що гурт почався в 2011-12 роках. Так, ну от ви як. Що за цей час, от як гурт зроблено? Вже записано кілька пісень, де вдається грати, крім церкви рідної. Ви всі в церкві Алмаз, так? Так, так. Ну от крім Алмазу. Хоча це теж така, ну, як християнська спільнота, досить активна, багато молоді, багато різних проєктів, міжцерковних проєктів. Ну і все-таки от ви як окрема одиниця, як група, не? Ну, ми наразі записали. Ми взагалі багато чого записали, але мало що випустили, на мій погляд. От, тому що з різних причин. Ми записали декілька своїх пісень, 6, здається, сольних. І ми зробили альбом з гімнами. Концепція була така, що знайти гімни, християнські пісні, які перевірені часом, життям, і ну, дати їм ще свіжішого дихання з точки зору музики. От, тому там є гімни, яким там по 150 років. І, ну, на мій погляд, це вдалося. Люди в нас в церкві їх дуже люблять, їх зацінили, що називається. От, і я думаю, що це, ну, корисно те, що ми зробили, насправді. От, для України ми так подивилися, в принципі, ну, в Америці, на Заході це досить популярна і востребована, от, гімни. Робити кавер-версії. Кавер-версії на нестаріючі. На нестаріючі пісні, mm-hmm. Дійсно. От, у нас, в принципі, не було цього, і ми вирішили, що це потрібно. Така прогалина, ви її заповнили собою. Сказали, mm-hmm. От у мене запитання для вас, що складніше, написати чи записати пісню? Тобто, ви розумієте, про що я? Є криза творча, якісного матеріалу, а є криза, ну, матеріальна, ну, оплатити студію там, або я не знаю, які от можливості технічні і люди, які б це звели, замастерили належним чином. В принципі, церква молодіжна, я думаю, що є і фахівці, і можна саме на базі християнських спільнот можна багато чого зробити, адже це єднання людей в спільних інтересах. Дякую вас цим всім. Ну, я думаю, что одинаково. И записать бывает сложно, и сочинить. Это поиск. Это постоянный поиск как звучания, так и идеи, которые мы хотим донести. Потому что мы не хотим просто сказать о чем-то. Мы хотим, чтобы это проникало глубоко. И когда-то слышал такой пример, что если написать просто имя Иисус на стене, от этого стена крепче не становится. Поэтому действительно, мы хотим делать то, что мы делаем, музыку, делать ее интересной, чтобы она как понукала, по-украинскому, к размышлению, к рассуждению. Чтобы человек, как, ну, как бы услыша притчу, притча — это такой образная такая история, в которой заложен смысл, и нужно его как бы узреть, нужно об этом подумать. Не просто тебе на блюдечке подали, вот все готовые как бы аксиома, вот прими и все. А чтобы человек, он поразмышлял, потому что мы знаем все, что когда человек думает, это остается в его сердце, остается в его разуме. Это то, как вообще Христос поступал. Он рассказывал много таких аллегорических примеров, или притчи их еще называют. Угу. Да, Петро Сокор от свіжим таким поглядом дивиться на українську мову. Да, є слово спонукати до чогось. А я понукати. Да. А є російське слово панукать, асла обично панукаєте. Я згадав, коли почув, да, що це насправді про одне й те саме. Трудно тобі йти проти вражна. Ражон – це така палка, да, і про ослів кажуть, що вони ходять двома способами. Ну це так, в мультфільмах і в коміксах. Один – це мотив, це коли у нього морковку тримають на такій вудочці перед носом, він за нею йде. А другий – це стимул. Стимулус – це грецьке, точніше, латинське слово, це палка з загостреним кінцем, якою осла штрикають ззад. Хочеш, не хочеш, а не митьем, так катання. Извините мене, дорогі радіослухачі. Ні, навпаки, Петро, насправді ти мені очі відкрив, тому що буває так затягане слово, ти от просто говориш, а значення, ми сьогодні вже говорили про сокровище, ми сьогодні говорили про понукать-спонукать, да? Дуже цікаві речі відкриваються. Оцей альбом нестаріючих пісень церковних гімнів, скільки туди ввійшло пісень? В диск, так? Чи що? Да. Ми зробили так,
такий промо-диск. Промо-диск дуже з лімітованим накладом, 50 штук. Це символічно Петя наполіг. От, я думав, що наш вже в 21 столітті робить це. От, але ми зробили, в принципі, і люди, він моментально розійшовся. Ну, ті, хто знає, якби ті взяли. Хто слухають диски вдома, в кого да, є хто, ще на чому їх машину слухати? Взяли, хто на подарунок, хто там. І там було 9 пісень, там, ну, в принципі, навіть більше є пісень, але дійсно ми просто вирішили. Ми записували його. Не, ми багато над ним працювали, але розтягнувся цей випуск десь на 2 роки. От. Тобто ми насправді записуємось досить швидко. От ми всі пісні записані вживу, просто ми сіли на студію, зіграли, от, потім заспівали. От, і тому, як такою там сильно запис не розтягується, от, була там певна така концепція і нужда просто так робити. От, і ми зробили 9 пісень таких, от, і ще декілька були на підході, от, але це вже розтягувалося, і ми вирішили до Дня Реформації, так от символічно, в жовтні, здається, День Реформації, от це таки випустити те, що є, довести трошки його до ума, от, і показати світу, і так і зробили. Ну так, да, музика должна була подчеркнути основні мислі от цих гімнів, тобто не мішати, а наоборот, а не відвлікати від основного. А іменно підчеркнути і усилить. Поэтому, ну, это нужно послушать. Це є ознака хорошої пісні, коли ні слова музиці не заважають, ні музика словам, а гармонійно співпрацюють. Власне, це і є пісня. А якщо ні, то хай буде музика, є класична музика, і будуть прекрасні вірші, там поезія. Тоді Світлого Радіо, гурт «Гранула Грейс» – це серце гурту, ну ось так поетично скажу, це ритм-секція, яка стукає, качає, це Василь Бондаренко, ударні, Олексій Сокор, бас і бек-вокал. І серце в іншому розумінні цього слова – це фронтмен і перший вокал групи, а також клавішник – це Петро Сокор, брат, старший брат Олексія. І у мене, да, запитання такого характеру, от ми просто говорили перед інтерв'ю, Петро не тільки на клавішах грає, а і в, ну, в принципі, теж на клавішах. Так, це баян чи акордіон? Акордіон, акордіон. На клавішах і кнопочках. Да, акордіон, да, має клавіші, да, одну панель. Не завжди, здається, але я просто нещодавно познайомився, да, є різні, да, там ціла, да, це своя царина, дуже цікава. Да, да, кстати, да. Это постоянно такое, ну, шутки есть даже по этому поводу. Ну да, да, в среде. Аккордеон сравнить с баяном, это как сравнить Мерседес с запорожцем. Я, кстати, на баяне це мой перший инструмент. Я шучу, шучу. Петро грав в альбомах Гєші у Шевця, я його впізнав, тобто я просто його ім'я читав, да, на дисках, там, ще, може, десь, ну, як там, от, довелося в Києві, в Україні пограти на
Я сейчас по возможности играю. Бывает где-то, ну, просто работа есть даже на аккордеоне. В принципе, мне этот инструмент нравится. Я думаю, как его дальше можна буде ще використовувати в нашому творчестві. Да, це цікаві інструменти, вони не підробні. Тобто, от саксофон, акордеон, у нього є свій голос. В принципі, у кожного інструмента, але от просто, ну, клавіші, ритм-секція, гітара, це все зрозуміло. А от такі от етнічні якісь більш інструменти, це дуже цікава така родзинка, я б сказав. Да, тим більше зараз з тенденцією сучасної музики такої електронної музики, тому акордеон особливо виділяється на цьому фоні. Ні, ну це речі, вони паралельно існують, вони нікуди ніколи не дінуться. Всі ці інструменти, вони будуть продовжувати жити. Інакше я просто не уявляю собі розвитку подій. Які плани? Хоч і сказано, що хочеш розсмішити, Бога, розкажи про свої плани, і що курка спочатку знесе яйце, а потім квох, чи все-таки я спровокую вас цим запитанням, адже людина все одно щось планує, вона на щось сподівається, до чогось прагне. Ну так, да, планів дуже багато, як написано. Много планов. Замыслов, да. Да, много, да. Планов, ну, хотя бы деякі, я розумію, що всього не озвучите, ну, щось, що не жалко. Состоится только определенное Господом, как написано. Вот, но у нас первый план, это, конечно, завоевать мир. Ага. Наполеоновский такой план. Да. Я, конечно же, шучу. Мы просто... Тут головне самому не бути завойованим світом, і то б уже здобуток був, да, нормально. Победа. Не, на самом деле планов есть много. В первую очередь планы писать песни новые, максимально делать это творчески, поэтично, музыкально, красиво. А дальше, в принципе, мы как бы просто увидим, как Бог это будет использовать. Вот это, наверное, самые огромные планы. Мы просто будем влаживаться, вкладываться своим сердцами, временем в это, если Бог нам даст, опять-таки, возможность. А дальше он как-то использует, так и будет. На світлому радіо гурт Granula Grace – це часточка Божої благодаті. І в прямому смислі слова, і для мене сьогодні, послухаємо ще одну з пісень нестаріючих християнських гімнів, які хлопці почули і заграли по-своєму.
На Світлому радіо гурт Granula Grace. Наша бесіда, в принципі, до свого логічного кінця наближається. Хлопці, наостанок, даю вам просто вільний мікрофон. Скажіть, у кого є бажання щось сказати від серця, якісь побажання слухачам, які були з нами, слухали вас, слухатимуть вас, програма ще транслюватиметься в повторі, можливо, неодноразово. Дякую за те, що побалували нас хорошою музикою. Ну, я думаю, наверное, все по чуть-чуть хотели бы, да, сказать? Да, все по чуть-чуть бы. Ну, во-первых, я надеюсь, что нас все-таки кто-то слушал. Ну, я уверен, что Светлое Радио точно слушает, вот, да. Будь певен, Петро, що не повимикали зразу. А, Granula Grace, все, вибухає приймач, вімкну через годину. Друзі, якщо ви нас не будете слушати, ми появимося на другому радіо, яке ви слушаєте. Обов'язково. На самом деле, спасибо большое, что вы нас пригласили. Мы бы хотели говорить о Боге, то, как мы это стараемся делать. И мы бы хотели действительно, чтобы Бог нам дал в этом успех, в нашем творчестве. Вот. Но что бы мы хотели пожелать нашим радиослушателям, это, ну, во-первых, я бы, пускай это, может быть, звучит так уже чуть обычно, особенно для христиан, если... Но я хотел, чтобы вы были в близких отношениях с Богом, потому что это действительно сокровище, которое нельзя ничем заменить. Все пустое, если Бога в этом нет. Если человек ищет удовлетворение в чем-либо, начиная там действительно с денег, это дети, в принципе, работа и так далее, это все пустое, если это без Бога. Вот, я бы вам желал действительно сейчас особенно такое нелегкое время для всей нашей страны. Это близкие отношения с Богом, чтобы вы могли видеть Его руку, Его волю, чтобы у вас было достаточно сил идти за Ним, чтобы вокруг не происходило. Ну и мира, мир вашим домам, вашим семьям. Ну, я тогда добавлю, я согласен тоже с этим и желаю того же, что пожелал мой брат. Я вот буквально предыдущая песня, когда звучала, у нас тут приоткрыто окно, я услышал там песни птиц. Я думал, там кто-то горлопанит. Нет, это птички пели. И я подумал, что это на самом деле все вот живое, да, славит. Все дышащее славит Творца. Славит Творца. И я хочу вот пожелать нашим слушателям, может быть, остановиться где-то в суете, там, в этой беганине всей, и просто прислушаться, услышать то, что говорит Бог, и то, как славит все дышащее Бога. Особенно за городом, если, может, кто-то живет. Я знаю точно, мы сами вот живем за городом все, и там очень хорошие места, если природа, спокойно, там можно подумать. Ну, ты приглашай туда людей. Да. Сказал А, говори Б, да. За городом птички поют. Хорошо, я приглашаю в гости. А хлопцы возьмут гитару на пикник. Приходите к нам в церковь сначала, а там договоритесь. А звідти з церкви поїдете вже до них в гості. Вони вам дорогу покажуть. Дякую за те, що завітали.